В Мукачівському районі досі існує проблема заборгованості по виплаті заробітних плат працівникам бюджетних установ. Відтак, членами тимчасової президії першої сесії райради було ініційовано засідання, де піднімали це питання. Шановні колеги, дозвольте розпочати засідання тимчасової президії Мукачівської районної ради 8-го скликання. Із 5 членів присутні 3, засідання повноважне. У нас зараз є дуже нагальне питання – це виплата заборгованості по заробітних платах працівників бюджетних установ. Основне, ще раз повторюю питання, це за рахунок коштів районного бюджету, так званого вільного залишку, закриття заборгованості по заробітних платах працівників бюджетних установ. В тому числі і працівників районних рад, які зараз ліквідовуються і приєднуються до Мукачівської районної ради, тобто колишньої Свалярської районної ради і Воловецької районної ради. Пан Роман сконкретизував, про яких саме працівників бюджетних установ, що їм боргують заробітну плату, йдеться. Дуже нагальне питання – це 60 виплати заробітної плати 60 працівникам територіального центру по обслуговуванню. Тих, які потребують догляду, це близько мільйона гривень. Це працівників централізованої бухгалтерії відділу освіти, які раніше були фінансувалися із місцевого бюджету, відділу культури, працівників служби у справах сім'ї і молоді. І також це апарати Свалявської районної ради і апарат Головецької районної ради, які зараз ліквідовуються, і потрібно людям розрахуватися за відпрацьований січень-лютий і виплатити вихідну допомогу і компенсацію відпусток. Членами тимчасової президії одноголосно було прийнято рішення про необхідність термінового скликання сесії Мукачівської районної ради на чергове пленарне засідання 25 лютого на 10:00.